Друзі, привіт! Привіт, колеги! Давно не виходив ефір. Вітаю всіх на каналі. Якось не випадало нагоди. Трохи достатньо багато зайнятості. Зараз поставив клеїти заготовочку. І вирішив записати таке коротке, як би мені хотілося, відео. На таку цікаву тему, яка стосується всіх, кому не байдуже різьбярство, там, як ремесло, як мистецтво. От. Тут піднялася тема взагалі професіоналізму і так далі. Взагалі хочу сказати кілька слів, свої якісь думки, свій якийсь аналіз, скажімо так, на рахунок канал Адольфа Юрєва і його команди, так як виглядає як Тимур і його команда. Ну, таке. В чому їхній феномен, в чому їхній успіх? Що мене на це наштовхнуло? Ну, тут неодноразово піднімалася така тема там з виробами. В нас в групі в Фейсбуці там оцінювали, обговорювали, і далі зараз піднялася така тема. Хочу зауважити, я не буду виступати тут як якийсь суддя, прокурор чи ще хтось, ніколи ним не був, не хочу бути і не буду, так? Я просто якісь своє заключення таке на відео запишу, свої якісь роздуми, так? Чесно кажучи, ця вся діяльність команди Адольфа Юрєва, вона ізначально мене воно зразу, як мінімум, це було щось незрозуміле. Спочатку я подумав, що це просто хтось вирішив побалуватися туди-сюди, вийти, вистрілити, там, типу, поіграти вар'ята, як кажуть у нас на Галичині. Та я ще щось намагався там писати, що це таке, що це за різьба, там техніка безпеки на нулю. Я побачив, що це люди прийшли всерйоз і надовго. Чому я так кажу? Тому що це було, як вже зараз навіть і показує час, це було це цілоспрямована тактика така, яка йде на те, не звертають увагу ні на що. Там не якісь там моральність і так далі. Це просто люди роблять гроші. Тим способом, яким можуть вони робити. Якийсь писав коментарі, старався якісь вставити своїх 5 копійок з точки зору професіоналізму, так? Там, по техніці безпеки і так далі. Там різав руки, він показував. Це є прийнята така постанова в Ютубі. Треба шокувати людей. Тобто ця людина, ця команда Адольфа Юрєва прекрасно з цим справилася. Тобто вони там вистрілили, там подивилися туди-сюди. Публіка. Почали вони розвивати щось. Це, що вони розвивають, бо я не знаю, що це таке. Це вони називають різьба по дереву. Є багато прихильників, як ми бачимо, в Ютубі підписники ростуть. Я недавно зайшов на канал. Там публіка шаленіє. Знову ж таки, це досягається не завжди чесним шляхом. Боти працюють, там їх достатня кількість, так вони і називають себе командою Адольфа Юрєва. Ось. Така ахінея йде в Ютубі. Якщо раніше зразу я ще намагався щось протиставити цьому, як протиставити? Я не є там, не претендую на істину, скажімо так. Да? Я також вчуся, я також розвиваюся, щось роблю, щось виходить, щось не виходить. А тут люди, ще така, я собі так назвав, їхня тактика, вони
обісрати конкурента і на тому вилізти на голову його, отак скажемо. Ну, також, ну, вибирають люди такий шлях. Ну, будь ласка, не кожен таке зможе зробити. Скажу відверто. Думаю, ви мене підтримаєте. Ну, але є такі от люди, які публічно роблять то, що роблять. Так, потім я якось дав собі на спокій, там щось старався простамески розказати людям, пояснити. Затіяв школу онлайн. Подивитися, як. Ну, людям це, скажімо, скучно. Люди хочуть шоу, люди хочуть щось незвичного, це я про Ютуб. Ну, що якраз і Адольф задовільняє їхню потребу. Ну, ладно, робить та й робить. Ну, є шанувальники, є хтось, хто бере в тому участь, тобто там будується ціла стратегія, ціла тактика. Продається інструмент, брендінг, ребрендінг, модні всі такі слова, модні маневри. Ось. І що ми маємо зараз на виході? Зараз є якась частина людей, які щось почерпнули від нього, з його каналу, з його діяльності, ну і показують на люди. В колах таких різьбарських професіоналів і людей, які розуміються на композиції, трошки на мистецтві, скажімо, розуміються на якійсь естетиці, мають якісь певні освіти, якісь мають життєвий доробок. Ну, вони просто їх тошнить, їх вивертає від цієї всієї діяльності. Хтось мовчки спостерігає, хтось висказує свою думку, що якраз і трапилося недавно от в групі в нас в Фейсбуці. І я от, ну, що хочу сказати? Так, можна мовчати, можна просто робити. Хтось каже, та що ти там критикуєш, що ти кажеш, що це гамно? От візьми, зроби, покажи, як це має виглядати, як це має бути. Ну, скажімо так, не кожен може себе правильно структурувати і правильно подати. Чи в YouTube, чи в Facebook, ну, я маю на увазі соцмережі, тому що ми можемо на сьогоднішній день максимально достукатися до своєї публіки через соцмережі. І не кожен може знайти свій інтерес в цьому, так? Не кожен може знайти ті години часу в день, щоби просто так лити інформацію чи тратити свій час для того, щоб просвітлювати інших людей. Ну, це таких людей не так багато, це просто на рівні хобі. Ну, я себе до того можу віднести, до такого класу людей. Мені це просто в якійсь мірі цікаво було, коли я починав цей канал. І так далі, переросло в якусь роботу, потім якийсь спортивний азарт. Тепер якийсь просто якби такий щоденник, я це якби веду в якійсь мірі, якісь підсумки, ще щось. От зараз записую такого плану відео. І мені простіше це записати на відео, ніж писати текстами. Ось. І можна було би то пустити знову ж на самотьок. Не знаю, можливо, воно і піде самотьоком собі. Ну, але я, як то кажуть, мушу внести своїх 5 копійок вставити. Тому що ми сьогодні спостерігаємо таку ще картину в нашій державі, де люди, ну так, Зеленський, ну, будь ласка, проголосували там більше 70%. Ну так, більшість вибрала. Що ми маємо на виході? Ну, непонятні речі, які просто, чесно кажучи, насторожують, і що далі буде, ніхто нічого нікому не відомо, плюс ще ці зараз віруси, пандемії, карантини і так далі. Так що мовчати просто, дивлячись на ту ахінею, що несуть з екранів Ютубу, я вважаю, не годиться майстрам, хто себе вважає такими, хто також робить щось публічне, щось корисне. І треба все ж таки передати молодому поколінню якісь
ті нотки правильності, так? Тобто якісь ази естетики, ази якоїсь, якісь того, того ремесла, якого, яким володієш. Тому що на сьогоднішній день тим займалося раніше навчальні заклади, там, училище, коледжі, інститути. На сьогоднішній день ця вся ніша відмирає. Тобто вона вже не може задовільняти, просто вона вже застаріла, це навчальний процес, ті, які знаходяться на базах училища, коледжів і так далі, воно просто вже застаріло і не працює. А нового ще нічого не придумали. І от тому такі канали, як Адольф Юрів, так, вони десь в якійсь мірі, ну, правильно побудовані, правильно там працюють люди для того, щоб це йшло. Не просто так, як я знімаю, так як знімаю. Якісь теги прописав, люди щось подивилися, та потім пишуть, ти там неструктуровано говориш, лиєш воду, незрозуміло, можна в двох словах. Я не готуюся спеціально для цього. Я просто роблю от сів 10 хвилин. Хтось йде на перекур, а я от зараз знімаю відео. І є таке, яке є. Це живе відео, воно не є підготовлене. Я не беру ніяких тренінгів, курсів, ніде там не вчуся зомбувати, розказувати, не підбиваю команду тими зомбіками, чи як їх там назвати, ботами. Це, бачите, це сама політика, де там також працюють боти в Фейсбуках, в Ютубах. І вони керують атмосферою в коментарях. От в тому числі і в коментарях Адольфа Юрєва в каналі. Там просто вони зачищаються. Там, якщо хтось кудись зайшов, я раніше заходив, давно вже не заходив туди, зараз прийшов, подивився, просто буквально от 15 хвилин тому спеціально подивився, що там зараз показується. Ну, друзі, повний несмак. Це моя думка. Я не суддя, я не експерт в оцінюванні. Я просто роблю роботу під замовлення, за яку мені платять гроші. З цим я живу. Щоб, так, можна сказати, ми там підсумовували, аналізували, що так, така публіка, така аудиторія, такий споживач. Так, на жаль, таке суспільство сьогодні. Або нам треба виховувати своє суспільство, тобто свого споживача, свою цільову аудиторію, назвемо так, свою аудиторію в тому самому Ютубі, в Фейсбуці, бо багато людей спостерігають, вчаться, беруть натхнення, черпають. Так що, в принципі, я бачу для себе, і взагалі, звичайно, воно ще не сформувалося, остаточно таке якесь враження, чи якийсь підсумок, чи якісь заключення, воно просто якось плаває от таке в голові, тобто такі думки літають, що який варіант розвитку подій, от іменно в сфері ремесла, різьбарства, там, бо не, ну, мистецтво і ремесло — це трошечки різні речі, які переплітаються, ну, на мою думку. Ось. І виходить, що який розвиток? Або треба виховувати свого споживача, тобто свою цільову аудиторію, тобто виховувати в плані моральному, в плані етичному, в плані якихось цінностей, так? Ну, назвемо то так, інакше ніяк просто. Тому що ніхто зараз не займається виховуванням суспільства. Всі зараз кинуті на призволяще. От іменно це сьогодні яскравий приклад з цими пандеміями, з тими вірусами. Це чітко показує. Тобто все, самоосвіта, самоорганізація, інакше ніяк. Або ти опускаєшся, зараз ми говоримо про майстра, який працює, і бачить, що замовник починає там віляти, недоплачувати і так далі, і так далі. Або ти працюєш і виховуєш, і розказуєш, чому це так, чому так стільки коштує,
чому це так виглядає? Ми зараз говоримо про хорошу сторону, так? Цієї справи. Або ти опускаєшся все нижче і нижче і кажеш, а що ж, стільки заплатили, настільки я і зробив. От такі варіанти розвитку. І я, допустимо, не збираюся опускати планку і не опускатися до такого рівня шмельцу, що називають канал Адольфа Юрєва, оце, що вони там зараз листочки якихось наробили. Сказати, що це листочки, ну так, по формі воно нагадує листочки. Ну це просто повний несмак. Ну, це просто моя думка. То пишіть коментарі, чому. Я не видалю коментарів. Якщо там, звичайно, не буде якихось незрозумілих намьоків і так далі в сторону образ, так? І так що, друзі, опускати планку, а які ще моменти? Буває так, що майстер просто кидає ці різці свої, і він йде на будівництво, на, не знаю, на клубніку збирати в пощу, ще щось. Ну просто треба заробляти гроші. Тому що не, ну, тому що така ситуація. І ми зараз дивимося от на таку роботу, кажемо, от є попит, Адольф Юрєв там продає. Що він продає, я не знаю. Я бачив, що люди, можливо, за кордон щось там якесь на якихось там людей, там воно може трохи, ну, я не знаю. Це така просто якась там творчість, які є якісь, звичайно, люди знайдуться, які зацінять, так скажемо. І, а з точки зору якоїсь, тут я бачив, що та перепродають там от хлопаки купляли на Оліксах ті ржаві вже стамески стрейські, ті заготовки покручені, бо взяв, купив, думав, що воно такого раз-два, тримаючи одною рукою заготовку, другою ріжучи, все буде класно. Виявляється, не так. Ну, так, не все так просто. Щоб осягнути ту справу, там, різьбарську, як ремесло, це просто шалена треба наполегливість. То не вам не взяти той уголок і повиляти тако в лінії, замалювати морілкою, затерти шкуркою і сказати, що це шикарно, правда, шикарно, люкс, класно. Та, людини нема, вона впевнена в своїх своїй парадигмі життя, да? Вона собі вибрала, вона каже, що це все вчора, а це от завтра. Тобто це вчорашнє, це завтрашнє. Я маю на увазі Адольфа Юрєва. І він довбе одну точку, і чуваки, є люди, які тим проймаються і щось беруть для себе, там, та, а потім розказують, а як мені, там мені пишуть, а як мені то, а як мені сьо там зробити, а як мені то вирізати. Я вже там от купив в Стрия там стамески, в Адольфа там і щось, якісь там вже консультації, там ще щось. А як мені то, а що ж ти, друже? Ну, йди тепер до нього, хай він тебе навчить рельєфу, пластики і так далі. Ти ж бачив там, ти йдеш по, скажімо, по Львову, по центру, ти бачиш цю пластику, ці капітелі, ці маскарони, ці, ну, ці рельєфи на фасадах. Ти думаєш, блін, красотень, а як би то, це вічне, це просто вічне. А потім ти, Адольфа там просто взяв чик-чик, там замалював щось, мрівкою затер. Ну класно, все. А тепер треба вище. А все, ти вже спортився, друже. Ти вже зробити цього не зможеш. Якщо ти вже взяв. Ти просто не вивчив не той алфавіт. Ти не можеш вивчити англійський алфавіт і говорити по-українськи. Чи російський алфавіт і говорити по-українськи. Тобто має бути все послідовно. Якщо ти хочеш, подивіться, люди добрі. Майстри, починаючи, зараз звертаюся до вас. Подивіться, що ви хочете отримати на виході. Тобто, що я хочу? Що я хочу різьбити? Я хочу різьбити от такі розетки, так? Чи я хочу різьбити от такий рельєф? Чи я хочу різьбити таку скульптуру, об'єм? Хто це робить? Шукаю, хто це робить. Знаходжу, хто це робить, і в нього вчуся. Не той, хто каже на якийсь шмільц,
що це класний, шикарний листочок виноградний. Ну, в мене нема слів. Так що, друзі, такий мій спіч наговорив, не знаю, трошки довго наговорив, але, ну, сприймайте як хочете. Це не є, я ще раз повторюся, я не є суддею, я не є експерт в оцінюванні чиєїсь роботи, чиєїсь діяльності. Так, бачите, там вже більше 60 тисяч людей мені підписки, його вже називають великим майстром, тому що в нього велика кількість підписки. Ну, маразм, що тут скажеш? No comment. Друзі, пишіть думки свої в коментарях. Діліться відео, якщо вам воно сподобалося в своїх соцмережах. Ну і, звичайно, переглядайте мої давніші відео на каналі. Там є багато цікавого, корисного, я вважаю. І пишіть свої відгуки і коментарі. Ну все, гостро вам листя і світлої голови. Все, зустрінемося.